У День всіх святих, який християни західного обряду відзначають 1 листопада, закарпатці згадують своїх померлих родичів, близьких та друзів. Однак, якщо подивитись в церковний календар, День пам'яті померлих церква відзначає 2 листопада. В народі ж цей день відзначають разом співпало із Днем всіх святих. Для Закарпаття День пам'яті має особливе значення. І доказ цьому – те, що 1 листопада, в День пам'яті, закарпатці мають офіційний вихідний. Напередодні свята люди приходять на цвинтар, аби прибрати могили своїх близьких. Люди приносять свіжі квіти, а також запалюють свічки біля могил. Хто ж не може відвідати могилу через велику відстань або з інших причин, запалює свічку під час панахіди за померлими в церквах та капличках. Тут є молитва греко-католики спочатку, а потім римо-католики вже 16 годин. Потім ще прийдемо, свічки ставимо, а потім йдемо на службу тут. Я прибрала, квіти поклала, я вже не зможу, бо в мене дуже багато могил. Тому сьогодні тут, а в суботу на одне кладовище, потім на друге. Я ще за тих, яких немає, вони великі вітчизняні, в капличці ставлю свічки. Приходимо, несемо квіти, на службу даємо, постоїмо, помолимось. На центральному кладовищі Ужгорода Кальварії в передень Дня всіх святих тривали роботи. За допомогою спецтехніки комунальники прибирали сміття. Закликають ужгородців дотримуватись правил та не викидати сміття будь-де. Люди виносять сміття все на відведені місця. Ми це все забираємо. Це як кожен рік, в принципі, за тиждень інтенсивний до першого числа і тиждень після ми це все вже підчищаємо після першого числа. Тому що ще є люди, що і першого числа приходять, другого трошки прибирають, не всі встигають. Ну, користуючись такою нагодою, хочу просто звернутися до людей, що є таке прохання, щоб як прибирають могилки, щоб десь не ложили прямо на кладовищі це, а виносили на центральні дороги, звідки ми можемо спецтехнікою це все забрати, вивезти. Закарпатці проводять до ладу могили, часто користуються і послугами художників, які відновлюють застарілі надписи на пам'ятних плитах. Я займаюся тільки художніми, ніякі там реставрації, нічого, тільки художні надписи, там таке добивати якісь дату смерті треба, може там, тобто до захоронення, кого двойна могила. Одна надпись є, другої не вистачає. От. А люди часто хочуть, щоб обновити собі? Ну так, позолотити тут, обновити, щоб до першого було, як то кажуть, гарно. Чомусь тільки до першого. Після першого вже нікому нічого не треба. Відзначення Дня пам'яті померлих має свою тисячолітню історію та сягає ще часів Римської імперії. З приходом християнства церква перейняла цю традицію та щорічно вшановує всіх, кого вже нема поруч.